продовжуєш. Жора, продовжуєш. Продовжуєш. Іде там, не шукай. На столик положить, ти де води набирає, не набирає. Так, і ще одне. Дякую за перегляд!
Там є така спеціальна
вона має проїжджати. Я ніжкою проїжджаю. Тобто можна ходити так чапом, знаєте так? Чап. Чап. А можна робити рух проїжджаючи. І нам його треба робити проїжджаючи. От можна говорити, передня нога поїхала вперед. Раз, а задня підтягнулася. Знову, проїхала ніжка, підтягнулася. Ліва нога. Раз, два, три, чотири. Права ніжка. Раз, два, три, чотири. Права. Піч. Ні. Так. Чи. Ліва. Піч. Ні. Так. Чи. Давайте постараємося права. Піч. Ні. Так. Чи. Стараємося проїжджати. Піч. Ні. Так. Чи. Толік і це. Піч. Ні. Це так. Так ставати не треба. Давай вже. Іч. Ні. А тепер уважно. Завдання для дуже дорослих людей. Дистанція між нами, нашими ніжками має бути довжина вашої гомілки. Це означає, що якщо я стою кабає, опускаю коліно вниз, воно має бути біля п'яточки. Це є наш розмір. Піднялися. Якщо ми зробили рух такий раз, два, опустили коліно, воно виступає за ніжку. Це є недобре. Три, чотири. А тепер самостійно працюємо. Направо, ліво. Працюємо самостійно, я буду подивити. Ось він не показує. Ваша стопа знову була щільна в контакті. Раз, щільно.
два, один, три, чотири, п'ять. Щось, розвернулися сім. Тут є зрада. Ось, раз, два. Чи більше ставати? Так, тим ще краще. Помилки, коли було треба дістати. На пальчик. Не можна, так? Хорошо.
А хто